Напередодні парламентських виборів ми запросили до студії кримчан, що йдуть до Верховної Ради України, аби поговорити з ними, як вони будуть просувати тему Криму. 6 кримчан з різних політичних сил: Андрій Сенченко, Еміне Джепар, Рефат Чубаров, Мустафа Джемілєв, Рустем Умєров та Єлизавета Богуцька. З 2 липня о 19:25 щовівторка та щочетверга в ефірі каналу ЮА Крим «Камін-аут» з Ларисою Волошиною. Моя мрія – це є вільний Крим, все підпорядковане ФСБ. Я пам'ятаю той хайп суспільний, я себе точно старою не вважаю. Я не хочу жити в такій країні. Еміне Джепар, 36 років, перша заступниця міністра інформаційної політики України, журналістка та продюсерка. Закінчила Інститут міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Отримала дипломи політолога-міжнародника та перекладача англійської мови. З жовтня 15-го по квітень 16-го року обіймала посаду радниці голови МІП з питань інформаційної політики щодо Криму. Кандидатка в народні депутати від партії «Українська стратегія Гройсмана» на парламентських виборах 19-го року. Номер 4 у списку. Вітаю, Еміне. Вітаю, Ларисо. В мене питання, чому українська стратегія Гройсмана? Достатньо логічний крок, як на мене, достатньо послідовний, тому що, в принципі, всі ці кілька років на посаді першого заступника, вони стали тільки початком того, що ми маємо зробити, бо це є системні і непрості речі, якщо ми кажемо про питання деокупації або реінтеграції окупованих територій. І, в принципі, та команда, яка сьогодні є такою потужною частиною української стратегії Гройсмана, це фактично ті люди, які є урядовцями, були урядовцями, які вже мають досвід. Ну і знаєте, якщо, напевно, така рефлексія просто сьогоднішнього дня, щось у нас була дискусія з приводу старих нових, от я зараз відчуваю, що таке є дуже потужне бажання на нові обличчя. Я з нею походжуюсь, але з іншого боку, от у мене такий момент ідентичності моєї, я себе точно старою не вважаю. І те, що я сьогодні була кілька років, наприклад, на посаді першого заступника, не означає, що я є старим обличчям. Тому що, як на мене, нові – це ті, які люблять цю країну, і це ті люди, які готові захищати її. Це люди, які мають досвід, і знання, і вміння, і компетенція, точно не відводить цих людей до категорії старих. Тому я проти такого розподілу людей на старі, нові. І я думаю, що сьогодні ключова проблема суспільства – це запит на певний популізм і небажання йти в глибину. Ми всі хочемо швидких результатів, нам всім набридло чогось чекати. Ми, враховуючи таки достатньо швидка динаміка у кожного з нас, життя, процесів навколо нас, ми не хочемо занурюватись в глибину, а відповідно і такий запит на поверхневість. Я вважаю, що це є достатньо ризикованою такою суспільною тенденцією. Тим не менше, суспільства не було ніяких нарікань на позицію України по Криму. Якщо по Донбасу були, люди сперечалися про те, чи потрібна блокада, чи не потрібна блокада, чи мінські домовленості, чи не мінські домовленості. По Криму питань не було. Тим не менш, ми бачимо, що суспільство, коли бажає нових облич, воно не цікавиться тим, що зробили люди саме для Криму. Є ж певний пул політиків, які займаються виключно кримським питанням або питанням покарання країни-агресора на міжнародній арені. Теж через Крим і за Крим. І, на ваш погляд, з чим це пов'язано? Ну, я думаю, що все знати неможливо. Я сама неодноразово була свідком таких процесів, коли виступала перед публічні якісь заходи, приймала участь в таких заходах, коли нам дорікали, от ви там не зробили того, 5-го, 10-го, а фактично виявляється, що це просто незнання цих людей. Коли я перераховувала, що ми зробили, виявилося, що у людей просто не було, чи у аудиторії, з якою я спілкувалась, не було бажання фактично дізнаватись, а що ж було зроблено. Знову це така просто іноді безпідставна критика. Я не кажу, що все було ідеально. От я абсолютно переконана, що дійсно у мене іноді у самій було таке відчуття, що увага до питання Криму не є завжди достатньою. Але з іншого боку, той курс, який вже було розпочато, розуміння того, як це робити. Наприклад, якщо навіть ті стратегії, які ми затверджували, от ми десь біля півроку розробляли 2 стратегії ключові, якщо я кажу зараз про діяльність Міністерства інформаційної політики, це стратегія інформаційної реінтеграції Донбасу і Криму, як на мене, з точки зору смислів
меседжів, акцентів цих стратегій, вони є абсолютно правильними, тому що ми їх не робили закритим шляхом десь по своїх кабінетах, як чиновники бюрократично виписуючи ці стратегії, які не зрозуміли для суспільства. Ми навпаки в цьому процесі були дуже інклюзивними. Ми включили в цей процес велику кількість громадських організацій, журналістів, правозахисників. І, як на мене, їх символічна цінність та суть цих документів є дуже правильною, дуже логічною, виваженою, адекватною. Але з іншого боку, коли я спілкуюсь, і виявляється, що мало хто знає, а це зазвичай тому, що і бажання дізнаватись немає. Це, наприклад, коли ми кажемо, дивіться, от часто теж чую, на окупованих територіях немає українського мовлення. Та ні, чому немає? Мінімум 70% населення на окупованих територіях як мінімум має доступ до супутника, а відповідно і до більше ніж сотні українських телеканалів. Інший момент, що дивляться вони, це тебе і слухаючи таке радіо, це інший момент. І це те, що жодна держава, навіть вкладаючи в це мільйони і мільярди, не зможе зробити з точки зору стимуляції того, щоб ті чи інші люди дивились ті чи інші канали. Тобто я вважаю, що часто густо критика полягає в тому, що від незнання. А те, що той рух, який розпочато, я вважаю правильним. Єдиний момент, що навіть якщо повертатись до стратегії, дійсно кожен документ стратегічного характеру, він ризикує залишитись документом в разі, якщо не буде виконуватись практично, абсолютно практичними речами. І тут уже питання того, який ресурс на це буде виділятись, людський, фінансовий, яка увага буде до цього. І я думаю, що в принципі це точно куди ми маємо рухатись і посилювати саме це. Ми наразі готуємо план заходів на виконання цих стратегій. В принципі, ми вже ці стратегії виконуємо другий рік поспіль всіма комунікаційними кампаніями. Донбас – це Україна, Крим – це Україна. От тільки в 2018 році ми отримали хоч якийсь ресурс, щоб реалізовувати практичні проєкти. У нас бюджету в міністерстві до 2018 року не було. Фактично це були гроші лише на комунальні послуги і на зарплати. І фактично в 2019 році ми теж мали ситуацію, коли бюджет міністерства було скорочено втричі. Тому питання того, наскільки будуть реалізовуватися стратегії, абсолютно прямо пропорційні тому ресурсу, який матиме міністерство і багато інших відомств з точки зору реалізації таких документів. Одне з нарікань, яке висувалося міністерство, було якраз внутрішня інформаційна політика. Тобто та пропаганда, інколи на грані фолу меседжі на українських телеканалах, де заперечувався факт окупації, заперечувався факт російсько-української війни. От, на ваш погляд, наскільки правильно було дотримуватися саме свободи слова як принципа і не вносити ніяких законодавчих пропозицій щодо саме меседжів? Мені видається, що та логіка, якою йшли ми стоїмо на захисті свободи слова. Я пам'ятаю той хайп суспільний, ту нищівну критику, коли тільки створювалось міністерство, коли чомусь суспільство вважало, що створюється міністерство цензури, міністерство пропаганди, міністерство правди, як тільки нас не називали, які тільки кляше не намагались навішати. І, звісно, і для міністра, і для всієї команди невеликого міністерства було надзвичайно принциповим довести українському суспільству, що для нас свобода слова – це є ключовою цінністю. Я сама, як колишній журналіст, абсолютно чітко, свідомо розділяю цей принцип і цю цінність. Тому що, як мінімум, досвід Російської Федерації і той кейс, який мається країна, коли 140 мільйонів населення щодня зомбуються, показує, що таким шляхом ми точно не мусимо йти і точно не можемо копіювати. З іншого боку, якщо ми кажемо про процес, умовно, ми сьогодні свідчимо, що відбувається монополізація інформаційного простору. Вже пішла інформація, що 80% акцій Інтеру вже купує Медведчук. Я ще не мала підтвердження цієї інформації, поки тільки в інформаційному полі це з'явилося. Ми маємо ситуацію, коли Медведчуку належать 3 канали сьогодні інформаційних, які мають величезну аудиторію. І фактично це йде монополія в руках людини, яка має певні політичні погляди. Ми всі знаємо, ні для кого не секрет, які політичні погляди має суспільство, людина. І тут питання, чи це має робити Міністерство інформаційної політики, я переконана, що ні. А хто тоді? Я вважаю, що це питання, це по-перше, якщо кажемо навіть про заборону будь-якого каналу українського,
абсолютно будь-якого, в разі, якщо таке рішення буде прийнято, це має бути судовий процес. В демократичному світі немає іншого інструменту, який би був демократичним, який би мав певні принципи, окрім судового рішення. Це питання правоохоронних органів, наприклад, які б могли порушувати кримінальну справу за порушення певних законів. Або питання до тих самих нардепів чи депутатів, які б теж могли б відстежувати ці питання. Тому що якщо це буде робити Міністерство інформаційної політики як виконавча влада, це політизація процесу. От я думаю, що це ризиковано, тому що ми не знаємо, хто буде наступний міністр, чи яка команда прийде до виконавчої системи влади, які це будуть люди, а можливо є ризики, а я думаю, що такі ризики теж можуть бути, що оцю можливість можуть скористатися такою можливістю зі своєю абсолютно конкретною політичною метою. Тому ця цінність, вона ж не порожня, вона не просто взялася тому, що ми не хочемо чогось робити, і тому ми не робимо, комусь видається, що ми не активно або не ефективно захищаємо інформаційний простір. От, наприклад, дам такий кейс, я пам'ятаю, 14-15 роки в Україні є єдиний регулятор інформаційного простору, це Національна рада з питань телебачення, радіомовлення. Пам'ятаєте, коли почали заборони ретрансляції російських телеканалів, на підставі рішення Нацради, на підставі конкретних законів України, які були порушені російськими телеканалами. І от фактично в інформаційному полі України до 2014 року приблизно було 82 російських телеканали. Українських в кабелі російському було 1 або 2 канали. Абсолютно шалена диспропорція. І коли Нацрада приймала рішення по обмеженню ретрансляції, от як на мене, це питання вже не те, що свободи, не свободи слова, це питання вже не поваги до українського законодавства, порушення, а відповідно і підстави не політичної, а логічної, юридичної підстави про заборону трансляції. Чи, наприклад, коли ми кажемо тема мовлення, от при Міністерстві інформаційної політики в 2015 році була створена комісія, вона має дуже важку назву, з питань стабільної системи, національної системи стабільного функціонування українського телерадіомовлення на окупованих територіях, в рамках якої ми збудували вже 4 вежі, в рамках якої мінімум третина частки українського телерадіомовлення вже збільшена. От ми будемо анонсувати ще один потужний проєкт разом з американцями, коли американські партнери купують нам технічне обладнання для того, щоб зробити ще більш потужним цифрове мовлення на окупованій території. Буквально протягом кількох тижнів ми анонсуємо цей, як на мене, переможний проєкт. Це кропітка достатньо технічна робота, і коли ми кажемо, що тут є 3 елементи захисту. Перше – це розвиток інфраструктури для того, щоб давати альтернативу в ефірі, в середніх хвилях, в довгих хвилях і в цифрі, окрім супутнику, який вже є на окупованих територіях. Це фактично контент, який теж має ключову роль. І ми, до речі, пілотно запускали минулого року, ми підтримували Центр журналістських розслідувань, КХА, телеканал АТР має державну підтримку, це безпрецедентні речі в Україні, коли приватний канал має фінансування держави. Коли ми підтримували ЗМІ, переселенці, які розробляли контент, і ми фактично фінансували той чи інший контент, присвячений Криму, пілотно. І я вважаю, що це правильна логіка. І питання вже третій ключовий елемент – це глушіння сигналу. От тут знову, враховуючи, що це є військова операція, чи ми вважаємо це правильним? Бо це теж не про свободу слова. Це питання, коли цей сигнал і це мовлення не є законним, тому що вони використовують українські частоти. От, наприклад, сьогодні в Криму 503 телерадіочастоти використовуються російськими ЗМІ незаконно, національними, локальними, регіональними. І фактично це мовлення, яке в тому числі добиває і на південь Херсонщини, з українського майна, з українських частот і українських веж, які фактично на території окупованого Криму, така сама історія зі Сходом, то це питання вже не обмеження доступу до свободи слова, яка в класиці не є правильною, а питання вже необхідності. І, звісно, ми порушували це питання неодноразово. Відбувається часткове глушіння, технічно не завжди можна 100% забезпечити таке глушіння, але я вважаю, що це питання, якраз це і є питання інфобезпеки. Коли ми кажемо вже про простір національний, жодний політичний орган не може своїм закритим рішенням приймати подібні рішення. Тобто це має бути процес. Тим не менш, ми вже бачимо, що
цей процес, є велика загроза того, що він буде повернений. Таке повернення до початку 2013 року, тому що вже зняті заборони на в'їзд деяких українських артистів, які відвідували окупований Крим. Є зняття заборони на телесеріал «Свати», і вже є реклама того, що він буде демонструватися. Що з цим робити, на ваш погляд? Я негативно розцінюю ці тенденції, я би так сказала. Але теж от хочу, я знову ж таки, як колишній журналіст, я вважаю, що ми не маємо применшувати ролі самих журналістів. Тому що коли ми чекаємо, що держава все вирішить за нас, то ми ризикуємо зрештою мати, а в разі, якщо ми матимемо авторитарний устрій, то таки держава буде вирішувати за нас, і знову ми повертаємося до радянських принципів взагалі устрою суспільства. От я вважаю, що багато процесів мають йти знизу в тому числі. Питання саморегуляції, питання певної етики журналістської, певних стандартів, громадянської позиції з того чи іншого питання ніхто не відміняв. Тому я вважаю, що тут якраз більш активними мають бути в тому числі самі журналісти. От я пам'ятаю, ми робили з Нацрадою з питань телебачення радіомовлення кілька хвиль моніторингу інформаційного простору України. На тему частки висвітлення питання Криму і Донбасу вона виявилась низькою достатньо. А чи це є відповідальність держави збільшувати штучно цю частку висвітлення? Очевидно, що ні. Тобто ми цю цифру виводили якраз в публічний простір з тим, аби певне відповідальне ставлення редакції, самих ЗМІ теж було. Тобто, бо я вважаю, що в нормальних відкритих суспільствах, не Російській Федерації, іншого немає, немає іншої логіки. Коли є певна суспільна домовленість, коли є певний процес, а не просто закриті рішення конкретних людей. Ми, коли говоримо про Крим, і ви вже це сказали, що це така тема, яка не цікава глядачу, і про це говорять власники комерційних телеканалів. Недостатньо цікаво, я би так сказала. І це і є цікаве, тому що, наприклад, Російській Федерації під час Чеченської війни першої суспільство цікавилося тим, що відбувається. Росіяни не цікавляться війною, яку Російська Федерація веде проти України, але ті війни, які відбувалися на території самої Російської Федерації, дуже цікавили пересічного громадянина. Чим це пояснюється? Я пов'язую це з тим, що, в принципі, до 2014 року у нас питання національної ідентичності, усвідомлення себе як українців, наших національних інтересів, нашої країни як цілісної країни, його не було. Навіть той рівень уваги політичної центра до Криму, фактично, який зводився від виборів до виборів, він теж є ознакою того, що, в принципі, Крим був достатньо, не те, щоб ізольований, але більше під впливом руського міра, коли чомусь, де навіть в Києві обирали бачити загрозу з боку кримських татар як потенційних сепаратистів, хоча в упор, перепрошую, не бачили руський мір, коли кожен другий долар в Криму фактично був російським, коли десятки громадських організацій, спонсорованих Кремлем, відкривалися від руського блока до руського міра, коли російська мова використовувалася теж як зброя, коли церква використовувалася як зброя впливу, і багато-багато таких факторів. І от чомусь в Києві, навіть якщо і звертали, але звертали увагу на інший фактор кримськотатарський. Тому, як на мене, і фактично, в принципі, я думаю, що ці події 5-річної давнини – це не тільки про повернення Криму і Донбасу, це фактично просто про повернення собі своєї ідентичності. Коли суспільство піднімає голову, коли суспільство відроджується як українське суспільство. І в основі цього, звичайно, мають бути і мова, і питання незалежної риторики, але тепер про сутність і принципи. Мені видається, що єдиним правильним шляхом все ж таки має бути відкритий процес. Він довший, він складніший, але в авторитарних системах набагато краще забезпечувати будь-яку безпеку, в тому числі інформаційну. Дивіться, кейс Російської Федерації. Абсолютно чітко нам показує, що система вертикальна, є запит Кремля
Десятки ЗМІ відпрацьовують цей запит, да, активні дії від правоохоронних органів до судової системи, все підпорядковане ФСБ. Ну от я не хочу жити в такій країні. І вважаю, що, можливо, система демократична більш крихка і чутлива, але те, що ми маємо шукати відповіді на ті виклики, які є, але зберігаючи ці цінності, в тому числі свободу слова, це для мене однозначна відповідь. Українська стратегія Гройсмана говорить про те, що в перших буквально рядках програми сказано, що Україна може і повинна стати українською демократичною європейською державою, яка користується повагою у світі і забезпечує належний рівень життя громадян. Дуже багато приділяється уваги економіці, розбудови держави. Є окремим пунктом сприяння, фактично, як план намагання отримати якнайшвидше план набуття членства в НАТО. І дуже мало про стратегію по окупованих територіях, саме по окупованому Криму. Яка позиція партії щодо, наприклад, таких основних питань кримських, як створення кримсько-татарської автономії? По Криму позиція дуже очевидна, проста, логічна. Да? Деокупація окупованих територій Криму і Донбасу є пріоритетом цієї політичної сили. Навколо цього гуртаються, в принципі, всі ці рішення. Наразі, враховуючи моя особиста позиція з питання підтримки національної територіальної автономії, є достатньо очевидно. Я її артикулювала на різних заходах, на різних можливих рівнях. Вважаю, що це є стратегічним для України. Не просто тактичним рішенням, що от зараз в нас є спільна мета у кримських татар і українців, да, а тому ми зараз маємо єднатися навколо якоїсь ідеї. Я вважаю, що є відмінна різниця якраз в позиції того, що кримські татари є корінним народом. Це не про сепаратизм, який чомусь бачили колись до 2014 року. Да? Це про певні міжнародно-правові норми, які надаються, в тому числі Декларацією ООН з прав корінних народів. Тобто моя позиція, вона є очевидною. Я її планую доносити, в тому числі до лідерів цієї політичної сили. Наразі в нас тривають консультації, розробляється ця позиція. Да? Але я вважаю, що в принципі запорукою от в будь-якій політичній системі, абсолютно в будь-якій, завжди така логіка працює. Якщо людина посилюється політично, то можливість реалізувати візію цієї людини набагато більше, ніж якщо людина не має політичного впливу. В принципі, навіть от і моє рішення йти в парламент, взагалі в політику, воно пов'язане з тим, що в мене є моя мрія. Моя мрія – це є вільний Крим, моя мрія – це український Крим, і моя мрія – це абсолютно інша якість прав кримських татар. Не з позиції старшого брата, не з позиції того, що українці шляхетно будуть, знаєте, надавати права кримським татарам, тому що ми були разом в цій боротьбі, а тому що це є про цивілізовану практику, тому що для України це теж є лакмусовий папірець, такий тестовий майданчик на рівень демократичності і готовності не поводити себе як Російська Федерація. Тому по питаннях Криму і Донбасу позиція нашої політичної сили проста, деокупація як задача. Чому багато приділяється уваги економіки? Абсолютно просто, тому що коли, і ми бачимо зараз от ситуацію з ПАРЄ, коли чомусь фінанси, економічна потуга країни є ключовою з точки зору її впливу, в тому числі на зовнішні можливості. І я вважаю, що для України теж іншої логіки розвитку в принципі не може бути. От якщо ми маємо абсолютно зараз позбавитися від такої інфантільної рамки, що хтось за нас щось зробить. Ми, звісно, маємо апелювати до міжнародної солідарності. Однозначно, ми це робили і ми це точно будемо робити. Але з іншого боку, якщо ми не будемо спроможні самостійно виводити себе з економічного анабіозу, відроджувати цю країну, починаючи від абсолютно конкретних речей, економіки, освіти, медицини і всіх інших процесів соціально-політичного буття, то тоді про які шанси України можна казати, в тому числі на деокупацію. Якщо ця країна не буде міцною, я вважаю, що деокупація неможлива. Економічні зв'язки з окупованим Кримом. Андрій Сенченко в багатьох інтерв'ю говорив про те, що
Володимир Гройсман намагався або розглядав питання відновлення постачання води в окупований Крим. Наскільки це питання обговорюється всередині партії? Яка позиція? Я про ці його візії не чула, да, принаймні це не артикулювалось ним в нашому безпосередньому особистому спілкуванні. Тому я не знаю, яку інформацію оперує наразі пан Сенченко. Да? Це, напевно, до нього питання. З іншого боку, я вважаю, що та політика, яка наразі є, да, фактично політика блокади, вона є на даний момент адекватною.